Вирубування дерев і забруднення річок. Попри всі заборони, у Карпатах варварськи знищують ліси. Наслідки бачила Жанна Дучак. Шум техніки чути здалеку. В лісі кипить робота. Вантажать ваговози. І все це на березі річки. Трилювання лісової продукції річками забороняє закон. Та це не зупиняє лісорубів. Ми в селі Бистриця. Саме тут бере свій початок річка Бистриця-Надвірнянська. А ось і свіжі сліди коліс важковоза. Схоже, машина перетнала річку сьогодні не один раз. Ця ділянка річки є особливо цінною для харіуса європейського, для форелі, струга стрункового. Він тут наростеться. Нерест відбувається, власне, від осені до зими. Тобто зараз тут в воді є ікра, і переїзд важкої техніки поверх нерестилища, очевидно, впливає до загибелі. Тут же, на березі, склад деревини. Разом з інспекторами рибного патруля йдемо далі. І просто в річці знаходимо залишений автомобіль. А весь цей час за дерев за нами хтось пильно стежить. Хлопці, на другому березі, чуєте мене? Там є машина. Та поспілкуватися з чоловіками не вдалося. Підійшовши до них, вони скрилися в невідомому напрямку. Ми їх, на жаль, не догнали. Тому не можемо складати протокол. Чоловіки втекли, а ось техніку забрати не встигли. Біля будиночка лісника знаходимо гусеничний трактор для трилювання лісу і повні каністри з паливом. Транспорт зношений, мастило весь час протікає на землю. Від переїзду техніки через річку у воду потрапляють паливно-мастильні матеріали, а від пиломатеріалів потрапляє фенол, який згубно впливає на всю іхтіофауну. Вона просто зникає. Форель дуже чутлива. Якщо продовжувати їздити впоперек цієї річки, її просто тут не буде. Ця територія належить Надвірнянському лісгоспу. При розробці лісосіки підприємство мало підготувати технологічну карту вивезення та трилювання лісу, кажуть в екоінспекції. І в жодному разі шляхи не повинні пролягати через річку. Законодавством передбачається, і так передбачається, що при розробці лісосіка, тобто при рубках і при вивезенні деревини, зобов'язують підприємство, яке цим займається, будувати переїзні мости. Якщо ці мости не збудовані, а переїзд проводять через річку, це є порушенням правил, як і рибальства, у тому числі, як і правил рибальства, якщо і правил дотримання водного законодавства. Чому підприємець, який веде вирубку на території лісництва, не побудував міст перед початком робіт? І чому заплющують очі на порушення? Поставити ці питання керівництву лісгоспу нам не вдалося. Директора на робочому місці не було. Не змогли з ним поговорити телефоном. Ваш директор зараз на місці, Руслан Васильович? Ні, його немає зараз. Я йому телефоную на особисто, він трубку не бере. Я думала, можливо, ви якось з ним зв'язуєте. Ні, його немає зараз. Тим часом інспектори рибпатруля зробили фото знайденої техніки і звернулися із заявою до поліції та обласного управління Державного агентства лісових ресурсів. Вимагають встановити власників майна і притягнути їх до відповідальності. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.